Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войниловича. Вітаю вас на этой духовной дороге Великого посту, коли мы идем в молитве, заховуючи духа посту, поєднанні, пробаченні, бо менавіта гэты духовний підйом нас єднає з Богом і ближніми. І так як на этой дорозі до Великодня маємо так само такий величний день для нас, католиков, верников, людей доброї волі, бо в Великоднім тижні маємо такий 10-годовий юбілей, як Едвард Войнилович був об'явлений слуга Божий. 10 красовика сповняється 10 років, як у Червоному костьолі святих Симона і Оленни присутності духовенства і верників, представником Ватикану, монсеньором, прелатом Андреєм Сомбером Едвард Войнилович був об'явлений на увесь світ слугою Божим. 10-я годовина много і мало. Для Білорусі много, бо це одне історичне здарення за все існування Білорусі, що інформаційний гэты працэс адбыўся намаганнямі і працаю лакальнага памеснага касцёла ў Беларусі і ў дачыненні да светскага чалавека. Гэтую дату Господь Бог велел памятаць і адзначаць. Дык вось, карыстаючыся з нададзенай мне владай ад вышэйшага духавенства Беларусі, я звярнуўся да кіраўніцтва рэстаўрацыйных работ в касцёле святых Симона і Оленны, так званы другі этап рэстаўрацыі. Аб магчымасці прыйсці ў гэты дзень 10 красавіка, дзень паміж вялікімі днямі, каталіцкая Пасха і праваслаўная 12 красавіка. Тыдзень величный. Каб мы могли в гэты дзень пакланіцца такой гістарычнай знакавай асобе, як Эдвард Войнилович. Свайго рода дзень адчыненых дзвярэй для вернікаў і духовенства і толькі. Або, так як гэта супадае на пасхальныя выходныя дні, дазволіць вернікам некалькі дзён памаліцца каля саркафага будучага блажэннага, пра якога ідзе далейшы інфармацыйны працэс. Запісаўся на сустрэчу з кіраўніком мінскай спадчыны спадаром Яцко Александром Анатольевичем. Сустрэча адбылася. Отрицательный ответ в положительном разговоре. Одразу кажу, атрымаў адказ нельзя. На пачатку размовы я адразу папярэдзіў, што нашы намеры наведаць саркафаг слугі Божага Эдварда, які пахаваны пры Чырвоным касцёле, які ён збудаваў, мае чыста духоўны і малітоўны характар памяці, без аніякай палітычнай афарбоўкі. Памяць такому чалавеку. Малітва. Пра наведванне святых месцаў і пачытаемых мошчаў ведае ўвесь свет. Пілігрымы ідуць і едуць, каб пакланіцца машчам святых. І другое. Можете запытацца, кажу шановному спадару Александру Анатольевичу, запытацца людзей па ўсёй Беларусі, дзе я справа майго абавязку размаўляю з людзьмі в адносінах да Войниловича, як яны да яго ставяцца, што яны пра яго чулі, якія вражанні.
І ніхто не скаже, що я проводжу якусь нездорову агітацію. Боже є Богу, а Кесарова Кесару. Так і в даному випадку 10-годовий юбілей, подяка Господу Богу, пам'ять і молитва Його об заступництві над усіми нами, праведними і неправедними. Ми всі умиручі, ми всі тут часово. Всіх нас чекає так множество могилок вокруг Мінська і вокруг кожного великого города чи населеного пункту. Там наше місце, на вічність. Ми розпочали розмову об Едварді Войниловичі. Я почув від чиновника Олександра Анатолійовича і Максима Православного вельми добрі відгуки про Едварда. Поважаний, заслуговує доброї пам'яті всім народам, побудував такий величний храм, покутник. Його діяльність важна для всього нашого народу. Образований, хазяйственник, діяч. Усе гэтыя сведчанні про Едварда важные для інфармацыйнага працэсу, што такія водгукі про Эдварда чую ад людзей далёкіх ад каталіцкай веры, а мо і неверуючых. Гэта вялікі плюс в інфармацыйным працэсе далейшым для Эдварда Войниловича, слугі Божага. Директор спадщини спадар Яцко запевнив, що праця виконується в костьолі сумленно лепшими спеціалістами Мінська. І тільки після закінчення яких можливо буде все оцінити і убачити. Дай Боже. І він просив пробачення за невдобства, що не можемо підійти до Едварда Войниловича і його саркофагу, і убачить святиню, як проводиться ремонт. Проводьте набоженстве без наведування костьола і місця спочинку слуги Божого Едварда, проучали слово. А в наступному годі буде махчима во всій повні святкувати ваші духовні святи. Приводив приклади будівництва і капітальних ремонтів храмів в Білорусі і світі, де в казках при супроводженні спеціаліста назираємо за ходом роботи. Не переконав. Як переконуємося, легче було організувати всю документацію двох країн, Польщі і Білорусі, поміж державами, міністерствами і костьолами, вищейшим духовенством, кардиналами, примасом, как провести ексгумацію і перевести Едварда, сина Білорусі, на батьківщину, поводле його заповіту, чим тепер наблизиться праз забор до його могили, саркофагу. Цивилизация и культурный прогресс увядает. Один и порятунок Христос и вера, який своим воскресением ламає все чоловічі стереотипи, хто як Бог. Чуєм архангела Михаїла, могутного Духа Божого. Запитався, а як бить 11 червня бігучого года сповняється 20 год, як ми перевезли мощі слуги Божого Едварда Войниловича з Бидгощу в Мінськ в 2006 году. Це святий обов'язок. І тут нема ніякої політики, тільки молитва і подяка Богу за такого чоловіка,
про якого почув весь світ і молиться. Невже прийдеться звертатися вищейші інстанції, кабы дать пошану померлому? Ісус Христос сказав: просите і отримаєте. Вірить треба. Вірую, Господи. Скликнув Фома, коли докранувся до ранов Христових. Але мої аргументи не допомогли. Завжди я чув один і той же повтор, як мантру. Отрицательно. Ми сподіваємося, що слуга Божий натхнить і покерує серцями чиновників, наших братов і сестер, вас, поважані суайченники, бо справа йде про святость чоловіка, його добрі діла для всієї нашої країни і будучині. Бо як читаємо в Святим Писанні, святая справа пам'ятать про померлих і навідувати місце їх спочинку. Святое свято гетає, що створення хай п'яє, Христу пошану отдає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Єзу Христе, дай збавлення, долучи і нас усіх, про Твоє воскресення до супольності святих. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В небі перед Сином Божим хай хвалу узносить кожний. Аллилуйя, аллилуйя. Доручим гэтую справу слузе Божому Едварду Войниловичу. Молитва об беатификации Божого слуги Едварда Войниловича, нашего суайченника. Ойче Небесный, в славной особе Божого слуги Едварда Ты открываешь нам велич Его христианского духу любови и служения Богу и ближним, что виявлялося в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, Он заставався верним мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняў. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыні и справедливости до людей розных веровызнанняў, у яких завсёды бачил брата и сестру, а детям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічества. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якую взношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Он буде включений у лік Твоих святых. Амин. Примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сиде на вас и застанется назавсёды. Амин.